главного детского проекта «Гиппи против зирок». Година обіцяє чимало темних конячок, одна з них Меловін. Ну, якби Меловіна не було, його слід було б придумати. На українській сцені давно не було такого яскравого і загадкового персонажа. Звісно, одеситу Кості Бучарову допомогла засвідка на X-Factor, але ми знаємо, як стрімко гаснуть запалені тєліком зірки. Щоправда, завдяки своєму таланту і незвичності Меловін став таким досить серйозним винятком. Після перемоги в пісенному шоу Костя майже рік мовчав, акумулював, очевидно, ідеї і матеріал для подальших кроків в кар'єрі, ну а коли повернувся вже в образі Меловіна, то відразу пішов не будь-куди, а на відбори Євробачення. Ну і поїхати на конкурс вдалося лише через рік. Перемогу не привіз, але обійшлося без претензій, що дуже важливо. І чи не вперше українці залишилися задоволеними виступом свого представника і не обіцяли поламати йому ноги по поверненню. А може й обіцяли, розпитаємо. Зараз наступає нова гарячка з відборами на Євробачення. І кого ж ще запрошувати в студію, як на Меловіна, який знає про цю справу, здається, все. Але, звісно, поговоримо не лише про це. За минулий рік Костя встиг видати кілька треків, небагато, зокрема україномовних, і ну і кілька кліпів. А нам цього мало і мало. Хочемо дебютний альбом. Коли ж він буде? Привіт. Доброго ранку, Україна. Відпустіть, знаєте, час що мені, що мене зараз тішить? Що? То, що Меловін правильно звучить, а наголос на Кості Бочаров, а не Бочаров. Ну, але так, це так зараз було приємно. Нарешті псевдонім чому правильно говорить. Все-таки про альбом. Розкажи, будь ласка, коли так, чекати? Так, зараз працюємо. Я тільки вийшов із відпустки, де дуже взяв багато такого натхнення. Це була перша відпустка, мабуть, за 3 роки і праці, і самої кар'єри. Бо я ніколи не ніде якось не відключався від телефонів, тому приїхав, зараз працюю над альбомом. Так ти, тобто ти відпочивав, але з мобілками? З мобілками, щоб фоткатися. Але це все, я відключав всі телефони, по-перше, роумінг, мені і так ніхто не дзвонить, тому що номера нікого немає. А, ну логічно. А так, я просто відпочивав, надихався всім у Таїланді, зараз працюю над альбомом. Я завжди, як його обіцяю, то обіцяв його в прошлому році зимою, потім я його обіцяю весною, а зараз я не знаю, тому що, здається, мені хочеться випускати так, дозувати треки, а потім вже показати альбом. Що для тебе взагалі відпочинок? Де ти відчуваєш себе розслабленим і от цей момент релаксу, де ловиш? Оце він був релакс в Таїланді. Тому що в Таїланді по-різному можна відпочивати. Не знаю, як хто відпочиває. Я відпочивав на острові Пхукет, на Пхукеті. Я просто валявся на лежаку, я просто загорав. У мене все згоріло. Так, дивився на рибок. Ми були там на іншому шоу-острові, там, який називають Джеймс Бонда, де знімався фільм. Плавали, я весь згорів, температури, слава Богу, не було. Спину треба було сметаною мазати. А я намазав, знаєте чим? Кокосовою олією. І що? І що, краще за сметану? Тому що краще за сметану точно кокосова олія не буде. А де ти виступав? В Європі, ми в Америці? Ми робили сольний концерт перший в Германії, в Берліні, в Німеччині. Один концерт у нас був в Білорусі, в Мінську. А весною ми хочемо вже робити більш таку складну програму вже по Європі. Між Мінськом і Берліном така трошки розрізнена географія. Ну, Європа ж Європа. Кріс на нашій сторінці у Фейсбук. Як там враження від сольного концерту у Берліні? І чи знає Меловін, що іноземці спеціально вивчають українську, аби краще розуміти, про що він співає? Оце і значить працювати потужніше, коли люди, які не знають твоєї мови рідної, української, то вони починають її вчити для того, щоб тебе розуміти. А це на
напевно, саме приємне, коли ти працюєш як музикант, випускаєш свій трек, пишеш українською якісь пісні, і люди починають вчити це все. Ну, але і дуже було приємно, у нас вийшла якраз пісня з тобою зі мною годі, і люди там, у Німеччині, почали співати. Хтось дуже погано, хтось не розумів цей от ліпсінг весь. Так, в стилі Рамштайн, але співали. Але всі співали, дуже було приємно. Твоє місце, от ця різниця в голосуванні між слухацькою аудиторією і професійним журі. Справді тобі не було ні погроз, коли ти повернувся, не було якогось розчарування. Я не знаю, от як ти почувався? Останнє розчарування по стосовно місця, так, яке ми зайняли, було у літаку. Коли ми вилітали, коли ми вже підлітали, і стюарт каже, що з нами летить співак Меловін, він був найкращим, і весь літак тобі аплодує, ти розумієш, що не все не так погано. Коли ти вже сідаєш у літак, ну, літаковому Борисполі, і тебе зустрічає дуже велика, прям, ну, дуже багато людей з квітами, з листами, з подарунками, з караваєм. Дуже багато було старших людей, дуже багато було чоловіків, які тобі жали руку постійно, коли ти йшов там. Ніякої навіть, ні одного якогось там, ну, не знаю, слова, не було, так, не було поганого, коли ми прилетіли. Жодного. А очікував? Я не очікував, я дуже... Ну, приймався тим, що такого не було. Тому що ти, коли розумієш, скільки ти там віддався на цій сцені, віддався на кожному інтерв'ю, на кожній якійсь конференції, скільки ти сил виклав, то... А Євробачення, так... для тебе це поразка все-таки, от твоє місце, чи перемога? Ні, це такий був класний пінок. Ну, в сенсі досвід. Звісно, так. Чи задоволений ти такою активністю свого фан-клубу, питає, і чи не втомлюють фанатки? Ну, звісно, задоволений. І, звісно, не втомлюють. Ні, не втомлюють. Втомлюють, знаєте, коли мені підкладають в двері до квартири якісь там записки. Підкладають? Так. Підклади з записками, з проханням підписати щось. Це трошки мене так... напружує. Ну, але добре, що це не якийсь конверт з білим порошком, там, чи якісь інші речі неприємні. З іншої такої сторони, і добре, що так стається, тому що це якийсь показник. Все, але разом з тим говорять про твоїх фанатів як таку достатньо особливу групу з особливими настроями. Часами буває агресивною, ми згадаємо відбіркові Євробачення, коли тобі доводилось заспокоювати їх. Хтось з ними працює, чи це, ну, як так стається, що от вони такі? З ними працює. Ми працюємо з одним одним. По-перше, знаєте, коли починають це все, вони злі, вони такі погані. Це все активні. Якась... Да, вони такі активні. Оце фанати Меловіна, ми їх боїмося. Та бійтеся. Правильно, що робите, що боїтеся. По-друге, це все зависть. Елементарна. Тому що нікого такого немає, ні у кого, ні в жодного артиста немає такої фанбази, яка може за нього порвати. А я рву за них завжди. А коли ти зрозумів, що дійсно за тобою йде така, ну, скажімо так, велика кількість людей, ну, мабуть, все-таки більше молодих людей, так? От коли це усвідомлення прийшло? Знаєте, я досі до кінця не розумію це, чому так все сталося. Мені так дуже приємно, коли на концерти приходять останнім часом дуже багато дорослих людей, дуже мало, я бачу в залі прям таких малих-малих. І всі дорослі. Так, всі дорослішаємо, і дуже багато приходить людей дорослих. Мел, колядуєш колядками чи власними піснями з альбому, Катерина питає? Дорого. Може, у Катерини є кошти? Ні, знаєте, ну, по-перше, ніякого не було часу, тому що я проводив всі новорічні свята з батьками в Одесі. Тому я просто сидів, милувався всією тою атмосферою. У нас було цьому році більш за все подарунків під ялинкою. Саме велика ялинка за все моє життя. А ми її обрізали, тому що вона не вміщалася просто у хату. Верхівку обрізали? Так, верхівку. Яких незвичайних звірів бачив ти в Таїланді? Ну от я робив фото з лемуром. Потім пожалкував про це, тому що я начитався, як з ними поводяться, як вони живуть у неволі. Тому це мене якось так піднапрягло після публікації фото. Більш такого нічого не бачу. Оля пише, що в нашому фандомі є багато своїх фішок. Чи знайомий ти з якимись локальними мемами? Я взагалі знаю дуже багато, ну, багато мемів, і іноді я їх навіть собі залишаю десь у телефоні, щоб потім відправляти своїм друзям і сміятися.
знаєте, коли це меми якісь добрі, а не злі. Менше ну, зла треба якось. От, мабуть, наступне запитання цілком може бути мемом. Питає Карина, ти вже вивчив ноти? Вивчив ноти. Молодець. Але я їм користуюся. Ну, ми зрозуміли з того, що ти розповідав про демки, що там все. І ноти, і слова змішані в купу. Доброго ранку, Мел. Чи розмовляєш ти вдома зі своєю собакою, коли лишаєшся наодинці? Якщо так, то про що ви говорите? Та навіть коли в мене є команда вдома, десь ми там сидимо, щось працюємо, я завжди розмовляю то з котом, то з собакою. А чого ні? От, вони все чують. От ще запитують, мабуть, хочуть тобі подарувати ще якусь тварину. Ні, не запитають, треба. Чи ти алергік? Ні, немає у мене, слава Богу, алергії, тільки на кондиціонери є. Не даруйте Мелу кондиціонер. У мене він є. Вже, тим паче, вже є. Ну і тварин краще також не дарувати, бо це справді дуже відповідальна штука. У мене була, кстати, дуже погана така історія якраз з Таїландом, така пригода невелика. Я коли був вже два останні дні у Бангкоку, щоб летіти до України. Там, знаєте, там країна посмішки, там ніколи немає агресії бо якоїсь. Там сонце світить. Там все так круто, я точно ще раз туди плечу. Але була така неприємна така ситуація у мене, що коли ми сіли в машину, щоб їхати вже до аеропорта, попався дуже такий неприємний таксіст, який закривав мені вдома, вікна, тормозив машину, виходив, а мені було дуже погано, там дуже спекотно. А в мене є така больна у мене штука, я не можу, коли працює один кондиціонер, мені потрібно відкривати відкрити трошки вікно, щоб був кругобіг повітря. Це важливо, якщо ні, то я можу просто вирубитись можу. І я його дуже просив, і він каже, ні, це моя машина, вийди звідси, виходить. Закриває мені вікно, і так 4 рази, поки ми доїхали, я виходжу вже ніякий, але ми сфоткали машину і написали заяву. Але ви не поміняли машину, бо поспішали на літак, звісно, я так розумію. Так. Скільки часу витрачаєш, аби зібратись кудись? Кудись. Купаєшся довго чи так швидко, легко? У ванні я десь годину, це точно. В тебе дуже велика ванна? Ні, але мені питає. Десь годину, а збираюся години дві. А ти собачий жайворонок, тобі легко взагалі вставати? Ні, не легко, але іноді я відновлюю свій графік і все добре. Добре. Тетяна питає, якби в тебе був 1 мільйон і тобі треба було його витратити за один день, на що б ти витратив ці гроші? За один день я би купив ще одну квартиру, а краще частний дім, а свою квартиру я би здавав би в оренду. Цікава історія. Хороший бізнес-план. Слухай, мені здається, що коли в людини є, наприклад, орендована квартира в центрі столиці, їй взагалі не треба працювати. Ти б тоді музикою перестав займатися? Ні, зовсім ні. Я просто ці гроші потім вкладував би ще в музику. Треба, щоб гроші працювали на тебе, а не ти на них. А що для тебе Україна? Україна для мене? Угу. Це моя мати, це мій дім, я не знаю. Це не все... холодна, не... Ні, вона не холодна. Я коли, знаєте, я останні дні на відпочинку, я вже мріяв повернутися до України. Я хотів знову в сніг, але знаєте, я так сижу, вдома дивлюсь вікно, я розумію, так, щось сніг мене вже так кумарить трохи. Не вистачає пальм на краєвиді, так? Але Україна – це початок мій, це мій початок, це моє коріння. А що для тебе є сексуальним? Що для мене є сексуальним? Коли у людини є мозг. Тому що все це ж таки для мене це саме еротичне місце, яке може тебе так звабити і роздіти просто очима. Тому сексуальність там у нас в голові. Ну що ж, дякуємо, що завітав. Дякую. Чекаємо вам тебе з наступними треками, релізами, можливо, конкурсами, перемогами обов'язково в нашому ефірі.